Ну, контузія і травма позвоночника отримав. Травму Володимир отримав цьогоріч у квітні. Боєць у перші дні Великої війни з водія перекваліфікувався на стрільця. Під ворожий обстріл потрапив під Бахмутом. С-300 прилетіли 4-200, 4-300. І мене хлопці трошки там відкупали, і все, зробили операцію. Нині боєць відновлює здоров'я. Він один із перших пацієнтів обласного центру реабілітації. Його відкрили на базі Рівненської лікарні. Тут приймають як військових, так і цивільних, що постраждали від війни. Це пацієнти після важких інсультів, черепно-мозкових травм, запальних захворювань нервової системи та при травматичних ураженнях верхніх та нижніх кінцівок хребта. Вся допомога в нашому центрі безкоштовна. У палатах новесенький ремонт. Колись тут було відділення неврології, його оновили за гроші лікарні та державним коштом. На все пішло майже 18 мільйонів гривень. Відділення розраховано на 20 ліжок. Ми працюємо по двом пакетам надання допомоги, реабілітаційної допомоги. Це є стаціонарна допомога і амбулаторна. Це є підйомник Гульмана, є спеціальні манжети, як корсет, які одягаються на нашого пацієнта і допомагають нам його підняти, коли в нього низький рівень мобільності. У центрі реабілітації є три зали для відновлення фізичної активності. Тут сучасне обладнання. Його, як і функціональні ліжка, закупила Всесвітня організація охорони здоров'я. Сьогодні її представники приїхали на урочисте відкриття закладу. Я дуже добре пам'ятаю той день приблизно рік тому, коли ми сиділи і говорили з керівництвом та лідерами області. І пройшло менш як рік, як уже тут на повну потужність надаються реабілітаційні послуги. У новоствореному центрі працюють кілька мультидисциплінарних команд. Це лікарі, психологи, ерго та фізіотерапевти. Коли до нас потрапляють молоді хлопці, ми стараємося зробити їх максимально функціонально незалежними. І ми намагаємося із шкіри вилізти для того, щоб їм допомогти, адже якщо не буде їх, на превеликий жаль, не буде і нас. Відкриття центру – один із пунктів реалізації політики героїв, яка запроваджена президентом України, сказав на відкритті очільник МОЗу і додав, до кінця цього року планують розбудувати мережу таких закладів по всій Україні. У кожній надкластерній і кластерній лікарні повинні бути створені реабілітаційні відділення від 20 до 50 ліжок для того, щоб повністю по території всієї країни закрити потребу в реабілітаційних ліжках. Десь 7800 ліжок у нас повинно бути, це той базовий мінімум. Крім того, в Україні, за словами міністра, створять і 6 національних реабілітаційних центрів. Один з них вже теж розбудовують на Рівненщині. Побільше таких би центрів, як тут зараз, да? Було б дуже добре. Нашого брата багато є на фронті. З Рівного з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.